сьогодні ми такою смолскепою худою під вигуки наших героїв національно-визвольної боротьби пройшли містом, аби нагадати, що сьогодні в Україні, в українській державі за ґратами сидять ті, хто захищає її. Сидять ті, хто захищає нас з вами. Сидять ті, хто боролися за справедливість і за честь, і за гідність для українства. І сьогодні ми вийшли показати і нагадати про те, що якщо зараз ми сидимо в теплих домівках, там хлопці, які боролися за нашу свободу, гниють у казематах. Але гарне є те, що сьогодні є ті люди, як ми з вами, які виходять на вулиці своїх міст і нагадують про це. І показують владі, показують правоохоронним органам, що ми просто так це не впустимо. Ми просто так не відступилися від наших позицій. А наша позиція дуже проста. Політв'язнів сьогодні в Україні не має бути. Сьогодні за ґратами мають сидіти сепаратисти, терористи, російські наймиці, які воюють з нами на Сході. Але ж ніяк не наші хлопці. І сьогодні дарма ми згадуємо того хлопчину, який загинув у застінках сьогоднішньої української НКВД. Тому я дуже прошу, аби ми зараз хвилиною мовчання шанували пам'ять всіх наших полеглих героїв, пам'ять героїв Небесної Сотні і тих, хто віддав життя за справедливість, за гідність і за честь українського народу.